На фермі у Південній Африці живе свиня-художниця. Малює в стилі абстрактного експресіонізму, а має виставки і у всьому світі. Про самовираження і мистецтво без обмежень. Дивіться далі. Сміливі штрихи, хаотичні форми, розмаїття кольорів. Живопис, натхненний самою природою, яка промовляє до нас мовою абстракцій. Усе це Хрюкассо. 2 роки тому вона опинилась на порозі смерті. Просто зі скотобійні майбутню мисткиню врятувала правозахисниця Джоан Левсон. Свині дуже розумні тварини, тому коли я привезла Хрюкассо на ферму, то замислилась, яку розвагу для неї вигадати. Ми дали їй кілька м'ячиків, а в сараї були пензлі. Вона розтоптала і понівечила все, крім пензлів. І я подумала, щось у цьому є. Ми підтримали Хрюкассо, і невдовзі її картини вже продавалися в усьому світі. Насвинячити художниці вдається на чималі гонорари. Її полотна в ціні сягають $4000. Усі гроші йдуть на благодійність. А нещодавно швейцарський бренд домовився про співпрацю з Хрюкассо, щоб поміщати її картини на наручні годинники. Тварина, яку ми зазвичай розглядаємо як майбутню ковбасу, стало світовим феноменом в абсолютно новій сфері. Це означає, що є попит на таке мистецтво. Якщо навіть відомий міжнародний бренд використовує картини Хрюкассо, значить люди прагнуть того, чого вони ще не бачили. Творіння мисткині демонструють на виставках у Британії, Франції, Німеччині та Нідерландах. Хрюкассо однозначно представник абстрактного експресіонізму. Складно здогадатися, що саме вона малює. Але я можу сказати, що результат роботи Хрюкассо залежить від її настрою, як і в будь-якого великого митця. Іноді, дивлячись на її картини, я бачу знайомі силуети, дельфіна або ж людське обличчя. Але все це – абстрактне мистецтво. Наснагу для своїх шедеврів Хрюкассо черпає просто в себе під ратицями. Найбільше полюбляє карамельний попкорн. У вільний від живопису час прогулюється подвір'ям і не припиняє творчих пошуків у грязьових ваннах. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.